Наша фракція свою позицію сформувала, коли поставила підписи під коаліційну угоду, де прямо записано відкриті виборчі списки. Це є завдання цього парламенту. По-друге, сьогодні працює робоча група під керівництвом голови парламента Андрія Парубія, яка займається саме розробкою закону про відкриті виборчі списки. І у нас відбулося вже не перше засідання, це по декілька годин роботи. Ми розглянули вже три варіанти відкритих виборчих списків від різних фракцій і встановили собі певні дедлайни, що ми маємо протягом декількох місяців вийти на остаточний варіант законопроекту. Серед учасників робочої групи звучать різні ідеї. Деякі пропонують варіант, який дуже, знаєте, з натяжкою можна назвати відкритими виборчими списками. Це ті ж самі закриті списки, просто відкритість, це називається, ми їх опублікуємо в газеті, оце вам буде відкритість. Але є й інші варіанти, прихильниками яких є я, Андрій Парубій та інші депутати, ми є авторами навіть цих законопроєктів, це і виборчий кодекс, і закон про регіональні відкриті виборчі списки, де громадяни матимуть можливість обирати не лише партію з їх списками, а й місце конкретного кандидата в цьому списку.